Якось одна людина, вирішивши, що в неї занадто важка доля, звернулася з проханням до Бога. «Господи, мій хрест занадто важкий. Не міг би ти замінити його яким-небудь легшим?» «Добре, запрошую тебе в моє сховище хрестів. Вибери той, котрий тобі сподобається», – сказав Бог. Людина відправилася дивитися хрести, але кожний здавався їй занадто важким. Перебравши нарешті всі, вона помітила біля самого виходу хрест, який був легше за інші. «Дозволь мені взяти цей», – попросила вона. «Так, але це твій власний хрест. Ти залишила його у дверях», – відповів Бог.